Друзі, всім привіт! Ви на каналі D-Mobile, сьогодні субота, а це значить, що у нас із вами черговий цікавий випуск техноновин. Поїхали! iPhone 17 і подряпини, Nvidia і OpenAI. iPhone 17 Pro, iPhone Air і боротьба з тротлінгом. Вічна клавіатура від Logitech всього за $100. iPhone 17 і подряпини. Традиція живе роками. Кожного вересня у техно-всесвіті повторюється одна й та сама історія. Новий iPhone тільки виходить у продаж і вже з'являється хвиля обурення. Корпус дряпається, екран крихкий, якість упала. Цьогоріч у центрі уваги опинились iPhone 17 Pro та iPhone Air. Одразу ж після старту продажів 19 вересня соцмережі заполонили фото і відео з подряпинами на демонстраційних зразках в Apple Store. На алюмінієвих рамках, особливо навколо блоку камер і на задній скляній панелі. Там були помітні потертості. Найгірше це видно на кольорах Cosmic Orange і Deep Blue, де крізь фарбу пробивається сріблястий метал. Це виглядає як сенсація, але насправді ні. Ще з часів антена гейту з iPhone 4 Apple звикла до хвилі скандалів. Потім був бандгейт із iPhone 6, який нібито легко згинався у кишені, якщо з ним сісти на диван. А подряпини взагалі це окрема історія. Наприклад, у 2012 році виходить чорний iPhone 5. Він отримав величезну хвилю критики, бо корпус із анодованого алюмінію затирався буквально після кількох тижнів використання. Купа фото та відео, де з-під чорного фарби виступав сріблястий метал. І Apple тоді чесно зізналась: так, а що ви хотіли, алюміній дряпається, і це нормально. Потім ситуація повторилась із iPhone 7 Jet Black. Той блискучий чорний колір виглядав розкішно на презентації, але в реальному житті покривався мікроподряпинами вже в перший день. У самій Apple навіть написали на сайті: ви можете помітити легкі потертості при використанні, і це нормально для глянцевої поверхні. Тобто подряпини в айфонах з алюмінію – це не новина 25-го року, а стара добра традиція. То чому ж дряпається iPhone 17? Причини теж зрозумілі. Алюміній у моделях Pro фарбують методом анодування. Міцно, красиво, але неминуче в результаті з потертостями. У магазинах телефони десятки разів на день ставлять на MagSafe стійки, і саме вони часто залишають сліди. А ще додаємо натовпи людей, які чіпляють телефони брудними руками, жирними руками, це природньо. І ми в результаті отримуємо подряпини вже у перші години після старту продажів. Не виключено, що і доброзичливці чимось намагались пошкодити корпуси новинок. Але експерти акцентують, що більшість таких пошкоджень – це пил і залишки від металу, які легко витерти серветкою. Справжні подряпини помітні тільки на гострих кутах корпусу або після падінь. І тут вже питання не до Apple, а до фізики. Алюміній – м'якший метал, ніж титан чи сталь, і вм'ятини для нього неминучі. Ситуацію розкручують ще сильніше генеративні нейромережі, адже сьогодні зовсім не складно намалювати фото подряпаного айфона, яке виглядає абсолютно правдоподібно. Тож далеко не всі картинки, які розлітаються мережею, можна вважати доказом. Який же висновок? Подряпини на iPhone 17 – це не сенсація, а закономірність. Так було з iPhone 5, так було з iPhone 7, Jet Black, і так буде надалі, поки Apple або хтось інший із вендорів буде робити кольорові корпуси з алюмінію та скла. І якщо для вас це найстрашніше мікроподряпина на корпусі за $1000, то рішення просте і перевірене часом. Чохол! Бо хай Apple і вдосконалює Ceramic Shield чи алюміній, але фізику ніхто не відміняв. І чи насправді є проблема чи ні, покаже лише час. А я буду вдячний, якщо ви напишете в коментарях, чи ви належите до табору тих, хто за чохол, чи тих, хто проти. Я особисто за.
бо це зручніше. Nvidia і OpenAI. Дата-центри потужністю 10 атомних реакторів. Nvidia готується вкласти до 100 мільярдів баксів в OpenAI. Але це не просто інвестиція. Компанії збираються побудувати гігантські дата-центри, які за рівнем енергоспоживання можна порівняти з 10 атомними реакторами. Ви тільки уявіть собі, більшість сучасних дата-центрів споживають 50-100 МВт електроенергії. Найбільші – до 1 ГВт. А тут йдеться про 10 ГВт. Це як живити кілька мільйонів будинків одночасно. Інфраструктура стане фундаментом економіки майбутнього, каже Сем Альтман, той що SEO OpenAI. Перша черга нової інфраструктури має запрацювати у другій половині 2026 року. Nvidia поставить туди свої найсвіжіші суперчіпи Rubin, які здатні виконувати обчислення для готових ще моделей у десятки разів швидше, ніж сучасні системи. Також ці чіпи можуть навчати нові моделі так, щоб процес, який раніше займав місяць, можна було зробити за кілька днів. Для цього використовуватимуть мільйони графічних процесорів, а їхня сукупна потужність вимірюється так званими екзафлопсами. Це трильйони обчислень щосекунди. Простіше кажучи, масштаби, які ще кілька років тому здавалися фантастикою. Будівництво дата-центру потужністю 1 ГВт обходиться у 50-60 мільярдів доларів. Для порівняння це вартість кількох великих мостів чи космічної програми. Отже, 10 ГВт можуть потягнути на понад 500 мільярдів витрат. Наразі не до кінця зрозуміло, як саме Nvidia інвестує, чи напряму грошима, чи у вигляді чіпів та хмарних обчислень, але вже очевидно, що це найбільший проект у сфері на сьогодні. А тепер трохи українського контексту. Щоб уявити масштаб споживання, варто згадати українські атомні електростанції. На підконтрольній території зараз працюють 3 – Рівненська, Хмельницька та Південноукраїнська. Їхня сукупна потужність близько 7,7 ГВт. Рівненська АЕС, та прикладу, виробляє понад 17 мільярдів кВт електроенергії на рік. Хмельницька – приблизно 15 мільярдів кВт. Південноукраїнська – ще 17 мільярдів кВт. Разом вони забезпечують понад половину всієї електрогенерації України. А тепер порівняйте. Дата-центри OpenAI, які планує Nvidia, потребуватимуть більше енергії, ніж генерують оці всі 3 станції разом взяті. Це вже не просто хмарні сервіси, а інфраструктура масштабу цілих країн. І отут питання до всіх нас. Дата-центри вже зараз споживають близько 1,5% всієї світової електроенергії. Якщо попит на ЩІ продовжить рости такими темпами, енергетика може стати головним обмеженням розвитку технологій. Не дивно, що техногіганти звертаються до атомної енергетики. Наприклад, Microsoft уклала угоду про відновлення реактора у США, а Amazon купила дата-центр біля атомної станції. Отже, Nvidia та OpenAI запускають найбільший інфраструктурний проект в історії ЩІ. Це означає ще потужніші моделі, швидші сервіси і прориви у генеративному ЩІ, але водночас і колосальні виклики для енергетики та довкілля. Сьогодні ми з вами радіємо розумним інструментам, а завтра будемо думати, чи вистачить світла для їхньої роботи. iPhone 17 Pro, iPhone Air і боротьба з тротлінгом. Чому смартфони досі гріються? Щороку Apple, Samsung, Qualcomm переконують нас, що їхні нові процесори стали ще потужнішими, ще швидшими. І справді, цифри, бенчмарки ростуть, рвуть рекорди. І здається, що в кишені ми скоро отримуємо такий собі суперкомп'ютер. Ігри мають літати на 60 мінімум, а то й 120 FPS без фрізів і лагів.
Але є маленький нюанс, про який виробники не дуже люблять говорити. Це перегрів і тротлінг. Тобто момент, коли смартфон стає гарячим, як сковорідка. І в такому випадку процесор змушений знижувати швидкість, щоб не спалити його до біса. У результаті улюблена потужна новинка починає працювати повільніше. І ви вже не відчуваєте обіцяної магії. Що ж таке тротлінг простими словами? От уявіть, що ви запускаєте PUBG чи Genshin Impact у 40-градусну спеку. За кілька хвилин чіп всередині вашого айфона нагрівається до критичних 100 плюс градусів, і цей нагрів можна подолати двома шляхами. Перший – це охолодити процесор і внутрішні компоненти, що в межах замкненого простору без доступу навколишнього повітря просто неможливо. Другий – це знизити частоти процесора, а відповідно і зменшити продуктивність. І тут вмикається система самозахисту. Процесор знижує частоти, гра починає гальмувати, а потім може взагалі вилетіти. Це і є тротлінг. Так, неприємно, але це закладена розробниками в кожен процесор захисна реакція, бо вона просто необхідна. Чому смартфони гріються так сильно? Ну, по-перше, зовнішнє середовище. Якщо жарко на вулиці, смартфон любий перегріється ще швидше. По-друге, і ключове – компактний корпус. Бо усі сучасні смартфони – це компроміс між розмірами батареї, камер і материнської плати. І якщо акумулятор і модулі камери зробити меншими неможливо, тоді доводиться стискати материнку. Apple ще з часів iPhone X використовує двохшарові плати бутерброди, де чіп сидить всередині і просто немає куди віддавати тепло. Що ж нового зробила Apple у iPhone 17 Pro та iPhone Air? Вона повернула алюмінієвий корпус, який, як ми вже знаємо, краще відводить тепло, ніж титан. Вона зменшила площу скла, але MagSafe залишила на місці. Додала металеву перегородку між дисплеєм і внутрішніми компонентами. І вперше встановила випарну камеру, ту саму технологію, що використовують у відеокартах і ноутбуках. Це все звучить як серйозне оновлення. Так же ж? Так. Але на практиці різниця не така вже й велика. Результати тестів у популярних видавництвах інтернет, які цим займаються професійно, наприклад, у 3D Mark, в тестах iPhone 17 Pro Max показав стабільність у 81,5%. Тобто через певний час роботи, під час тестування, він зберіг свою продуктивність на рівні 81,5%. Але вже у Tom's Guide результат упав до 65%. iPhone Air через тонкий корпус втрачає ще більше продуктивності, близько 35%. Для порівняння з табору Android, Samsung S25 Ultra у тому ж тесті просів більш ніж на 50%, а Google Pixel 10 Pro XL на 41%. Тобто проблема не лише у Apple, тротлінг є у всіх у більшій чи меншій мірі. У тесті з трасуванням променів 3D Mark між iPhone 16 Pro Max і 17 Pro Max взагалі виявилося у межах статистичної похибки. А Air показав результат лише на 5-6% гірший, ніж Pro. Який же висновок ми можемо зробити? Apple дійсно попрацювала над охолодженням, але проблема фундаментальна. Це як уявити, що ви купили водянку чи кулер на ПК, але не притиснули його до процесора. Сенсу в такому нуль. Те ж саме і у смартфонах. Доки чіпи заховані всередині бутерброда, тепло нормально відводитись не буде. Тому не дивуйтесь, що ваш новенький iPhone 17 Pro гріється і уповільнюється під час ігор. Це не баг. Конкретно Apple. Це ціна мініатюризації. А ми з вами отримуємо красиві, тонкі і потужні смартфони, які все одно залишаються гарячими. Новина про Grok. Ви як, скучили за Маском? Той що Ілон. Дійсно, останнім часом, після скандалів із Трампом, чувак десь пропав із інформаційного простору прям надовго, але тепер потрохи повертається. І як завжди, зі скандалу.
Команду Grok, хто не знає, це такий ще асистент в соцмережі X, а раніше Twitter, в якому можна перевірити на достовірність пост, відео, якийсь факт. Так ось, цю команду фактично розігнали. Кілька керівників пішли самі, ще понад 500 співробітників звільнили. І от Маск після таких перетурбацій не знаходить нічого кращого, як призначити керівником навчання цього агента 20-річного хлопця. От буквально вчорашнього школяра. Його звати Дієго Пасіні. Закінчив дорогу приватну школу в 23-му році. Рік навчання там коштував $47 тисяч. Потім вступив до Пенсильванського університету, але зараз у нього в LinkedIn значиться цікавий статус – академ відпустка. До XAI він потрапив після хакатону в Сан-Франциско. Для тих, хто не знає, до речі, я також не знав, хакатон – це такий захід, під час якого різні спеціалісти в галузі розробки програмного забезпечення працюють над розв'язанням якоїсь проблеми або створенням нового додатку чи сервісу. Зазвичай хакатони тривають від 1 дня до тижня. Маск помітив студента, і тепер цей Дієго очолює команду з анотації даних. Завдання команди – маркувати і контекстуалізувати сирі дані, щоб Grok не ніс відвертий треш. Раніше в цій команді було 1500 людей, зараз десь 900. І що цікаво, 15 вересня Пасіні провів збори і пообіцяв, що звільнень більше не буде. І вже за кілька днів мінус ще сотня спеціалістів. Класика XAI, класика Маска. З одного боку, ризиковано доручати критичний етап розвитку АІ студенту, а з іншої, Маск явно ставить на молодих, які мислять нестандартно. А що думаєте ви по цьому поводу? Чи це крутий шанс для нового покоління, чи повний авантюризм в стилі Маска? Вічна клавіатура від Logitech всього за $100. Цікаво. А цікаво тим, що компанія Logitech вирішила по суті чи не вічно працюючу клавіатуру без підзарядок зробити. Вони представили Signature Slim Solar Plus K980. Клавіатура, яка працює виключно від світла. Жодних USB-портів для зарядки, жодних змінних батарейок. Зверху клавіатури розмістили сонячну панель, яка підживлює внутрішній акумулятор. Технологія називається Logi Light Charge. І знаєте що? Виробник обіцяє, що цього акумулятора вистачить на 10 років без суттєвих деградацій. Тільки потім його треба буде замінити. А тепер найцікавіше. Якщо клавіатура постоїть під звичайною лампою чи біля вікна 8 годин, то вона зарядиться настільки, що зможе працювати аж 4 місяці у повній темряві. У верхньому правому куті є навіть маленький індикатор, який показує зараз, клавіатура заряджається чи ні. За габаритами це повноцінна клавіатура з цифровим блоком. Вона працює як з Windows, так і з macOS. Також є ряд функціональних клавіш для керування медіа, яскравістю та гучністю, а через додаток Logi Options їх можна ще й переналаштувати. І фішка, яка одразу впадає в око, це окрема клавіша запуску Qi. На Windows вона відкриває Copilot, на Chrome OS відкриває Gemini, але її можна підв'язати під ChatGPT і під будь-що. От скажімо, прямо така кнопка у 2025 році звучить дуже корисно. Але звісно, і без компромісів тут не обійшлось. Немає підсвітки клавіш, немає індикатора Caps Lock. І плюс клавіатура завжди знаходиться під кутом у 4 градуси, і змінити його не можна. Logitech каже, що цього цілком вистачає для комфортного друку, але звичку піднімати клаву ви тут реалізувати не зможете. Тепер невеличка особиста ремарка. У мене зараз стоїть Logitech MX Case. І це без перебільшення одна з найкращих клавіатур, на яких я коли-небудь працював. Вона справді крута. Зручний хід клавіш, гарна ергономіка, можливість перемикатись між пристроями, ПК, MacBook, з Bluetooth на радіоканал. Просто в один клік. Для цього є 3 окремі кнопки.
Вона просто ідеальна для macOS і підключається після включення просто миттєво. Але є нюанс. Зарядки мені вистачає десь на 4-5 днів. І от чесно, я б із задоволенням її поміняв на цю сонячну К980, щоб просто забути про зарядку, фактично назавжди. До речі, ідея сонячних клавіатур у Logitech не нова, бо вони ще з 2010 року над цим працювали і продавали модель К750, але тоді для підключення потрібен був USB-адаптер. А от нова К980 працює через Bluetooth і дозволяє одночасно під'єднати 3 пристрої. І, як я вже казав, швидко між ними перемикатися. І ціна питання тут $100. І якщо вона насправді працюватиме так, як заявляє Logitech, то це може стати ідеальною клавіатурою для тих, хто просто не хоче більше думати про зарядку. Космос. Друзі, увага! Через 50 років ми знову летимо на місяць. Як вам таке? Так, не ми з вами особисто, на жаль, але НАСА вже офіційно запланувала місію Artemis 2. І перша дата запуску 5 лютого 2026 року. Artemis 2 – це перший пілотований політ у рамках нової програми освоєння місяця. 4 астронавти, 3 з НАСА та 1 канадець полетять на кораблі Orion облетіти місяць і повернутися, звісно, назад. Місія триватиме близько 10 днів, а максимальна відстань від поверхні складе понад 9000 кілометрів. Це далі, ніж будь-хто літав у попередній місячній програмі. Запуск буде на мегаракеті SLS, яку розробляли більше 10 років. Вклали 11 мільярдів, і тепер кожен старт обходиться десь у 4,1 мільярда. Це капець як дорого. І за оцінкою експертів неефективно. Але чому перенесли запуск із 24 на 26? Усе банально і навіть трошки смішно. Під час безпілотної місії Artemis 1 тепловий екран корабля обвуглився сильніше, ніж планувалося. І інженери чесно зізналися, так, трошки відлітали шматки по дорозі. Тому довелось тестувати і навіть змінювати траєкторію повернення, щоб такого більше не було. Плюс доопрацювали систему заправки водним, бо минулого разу були витоки. От план надійний, як швейцарський годинник. Але НАСА обіцяє, до жовтня ракета буде повністю готова, Оріон приєднають. І можна буде готувати великий шоу-старт. Artemis це не тільки злітали і повернулися, бо наступна місія буде Artemis 3 і має реально висадити людей на поверхню місяця. Це буде вперше з 1972 року. І так, там має бути жінка. Плюс НАСА планує збудувати навколомісячну станцію Lunar Gateway, яка стане базою для майбутніх висадок. От уявіть, наші батьки і діди дивилися на чорно-білому телевізорі висадку Аполлон 17. А ми з вами можемо застати нову місячну еру. Тільки тепер у 4К і з прямим стрімінгом на YouTube. Якщо все піде за планом, 5 лютого 2026 року ми знову скажемо «Людина на місяці». Друзі, а на цьому все. Це були суботні техноновини. Підписуйтесь, ставте лайк і пишіть у коментарях, яка новина вам зайшла найбільше. Побачимось наступного тижня. Бережіть себе.